Це була кулінарія. Ось наша терапія. Можемо починати. Рецепти роздавати. Це я, класична худишка Настя. Якщо ви мене бачите, то у вас зором все гуд. І моркву їсти не треба. Мама говорить, що шлях до серця чоловіка пролягає через стравохід. Ну це дивлячись, як повернути. Організм, що росте, потребує достатньо білкової їжі. А білки в нас де? Правильно, в яйцях. Ну що, вияснила, в чому щастя? Що, в яйцях? Я не з тобою розмовляю, я по телефону. Корисна їжа зазвичай завжди говорить. Їж кашу, виростеш велика, сильна, як твій тато. Юху, я стану ветром зі зростом 1,61 м. Правильно ви зрозуміли. Мова сьогодні піде про кашу. І як виявляється, кашу омолоджує. Ням. Беремо пластівці, насипаємо пластівці, кладемо кип'ятити воду. Настя, я в магазин. Добре, мамо. Так от, я вам розповім, як правильно підпалювати самбуку. Я вже прийшла, тато все купив. А вода закипіла? Так. А поки каша париться, пора для дівчат. Ви щойно вийшли заміж. І от, Люба, ану приготуй мені щось. Так от, ідете на кухню. Всі двері відкриті поширше і робіть таке. Куру, кур, ребетки, у вас голови маленькі. Повірте, більше вас готувати ніхто не попросить. От дивлюся на кашу і ностальгія за садочком. Їжте кашу, маму вашу. Во-во. З вами була Настя. З кашу прийде вам щастя. Настя.